7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє українських військових поранені минулої доби на Донбасі. Російські найманці 7 разів порушували режим тиші. Атакували позиції армійців із БМП, гранатометів і стрілецької зброї. З околиці Авдіївки репортаж Руслана Сміщука. Спочатку військовим джипом, а потім окопами. Так ми дістаємося до українських передових позицій на Авдіївському напрямку. Попереду дорога, яка з'єднує Донецьк із Горлівкою. З іншого боку, в оптику камери можна побачити розбите укріплення бойовиків. Йдуть простріли, там з автомата, одиночними, 3 простріли. Так в цілому тиша, але буває ночі стріляють. От, ну, і зрідка, звичайно. Але буває. Спровокувати, напевно, на якісь дії. Тобто, навіть не прицельно, там, над постом, коли тихо, коли тишина, тобто там 3-2 простріла. Вояки на цих позиціях із чималим бойовим досвідом кажуть, нині не так небезпечно, як раніше. Бойові дії зараз низького рівня йдуть. Тобто, окопна війна, позиційна. Тобто, в принципі, в тому році було намного, в кавичках, поярче, ніж в цьому році. Проте небезпечні ситуації трапляються. Довкола чорний попіл і порох. Наслідки нещодавньої спроби ворога спалити ці позиції за допомогою автоматичних гранатометів. Недавно підпалили нас, трошки погоріла в нас польовка, масеті. Вогами накидали сюди в посадку, підождали, поки вітер буде в нашу сторону. Підпалили, згоріла вся суха трава, трошки позиція підгоріла. Потім погода змінилася, пішли дощі, температура знизилася. Готували, к этому все утеплились, дрова привезли, напіляли. Тобто готові зустрітити похолодання, все. У всіх настроєння нормальне, позитивне. Попри розмови про можливе відведення військ, тут армійці завжди напоготові та ще й зміцнюють оборону, готуючись до можливих холодів. З Донеччини Руслан Сміщук, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Командир рейдового буксира Яника Пу Олег Мельничук повернувся додому. Майже тиждень після звільнення з російського ув'язнення моряк пробув у шпиталі, а напередодні у рідній Смілі Олега зустрічали сотні людей. Усе бачив Станіслав Кухарчук. Здравствуйте, второй В-класс. Спасибо за вашу поддержку, спасибо за письмо. Надеюсь, скоро вернусь домой. Тремтячим голосом класна керівниця другого В-класу 7-ї Смілянської школи наприкінці травня зачитувала лист від Олега Мельничука, командира рейдового буксиру Яника Пу. Це була відповідь школярам, на яку вони навіть не сподівались. Послання писали гуртом, кожен по реченню. Моряк відписав, що після звільнення з полону неодмінно прийде до них у клас. Зустрілися, щоправда, не в класі, а в міському будинку культури. Сюди зійшлися всі, хто хотів звільнення Олега. Діти принесли і його лист-відповідь. Марія й досі не може повірити, що їх земляк нарешті повернувся. Дуже радіться. Да. Я завжди хотіла його побачити. І тут наступив час. Листами в полоні Олега підтримували сотні смілянських школярів. Деякі тюремна цензура пропускала, інші повертала. Тепер учні вручають морякові послання, які так і не дійшли. У нас ще 3 листа залишилося. І є тепер нарешті така нагода вичити їх тобі особисто. Читай і згадуй про нас. Та зустрітися із школярами сьогодні не вдалося. Але на прес-конференції Олег Мельничук подякував за підтримку і запевнив. Саме увага співгромадян тримала його в полоні на плаву і не давала розкисати. За 9 місяців неволі і він, і його побратими отримали понад 150 листів. Попри те, що хлопець радіє поверненню додому, вважає, обмін між Україною та Російською Федерацією несправедливим. З українських бранців у Росії так і не зняли обвинувачень. Справедливо, що ми закрили, а російська сторона, можливо, несправедливо, звісно, бо з трибуналу треба нас повернути, закрити на нас всі справи. Ми діяли згідно всіх міжнародних прав і проходження кримських санкцій згідно договорів Російської Федерації України. Звідно, я думаю, що це неправильно, несправедливо. Олег запевняє, службу не покине, готовий і надалі захищати Україну. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область.
Винуватця смертельної ДТП на Житомирщині. Водія вантажівки взяли під варту. У Трощі, яка сталася напередодні на трасі Київ-Чоп, загинуло 9 людей, 11 поранені. Подробиці в сюжеті моїх колег. Розкидане взуття, уламки понівечених авто і поламане дерево – це все, що нині нагадує про моторошну ДТП, яка сталася неподалік села Пилиповичі на Житомирщині. Водій автобусу зупинився для усунення технічної несправності, а саме заміни пробитого колеса. У цей момент водій вантажівки не впорався з керуванням і вчинив зіткнення з автобусом, який знаходився на узбіччі. Унаслідок зіткнення 9 людей загинули. На місце події одночасно з евакуацією громадян із понівеченого автобуса рятувальники також дістали тіла 4 загиблих людей. Аби дістати тіла шепетів загиблих людей, які опинилися під автобусом, рятувальники додатково залучили автокран. У реанімації поволі отямлюється Олексій Сарнавський, один з пасажирів рейсу «Яремчик Київ». У чоловіка зламані ребра. Там міняли колесо, зайшов автобус, сиділа. Наше останнє місце було, туди, де удар, це бензовоз. Більше нічого не пам'ятаю. Загалом до Новоград-Волинської лікарні з різними травмами ушпитали 11 людей. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. Це черепно-мозова травма, закрита травма грудної клітини, множинні переломи ребер, забій легень, перелом кінцівок. Оперативного втручання не потребують. В автобусі з відпочинку поверталися працівники трамвайно-тролейбусного управління з Житомира. Там було 49 працівників нашого трамвайно-тролейбусного управління, які вже вертались з турпоїздки з Карпат. Будь-яка матеріальна допомога, ліки чи що потрібно, то ми зусиллями нашого підприємства та також керівництво нашого міста прикладаємо максимум зусиль. Водії потрощеного автобуса кажуть, дивом уціліли. Ну, він заснув і їхав, і все. Він заснув. Так казав? Ну, я казав, а як він, якщо автобус, то явно... обочині, а оказався 5 метрів в кюветі. То яка в нього скорість? Там фури нема, там взагалі там машини не осталися. Чи насправді керманич бензовоза заснув, нині встановлюють слідчі. Після аварії чоловік вижив, проте зазнав травм. Його вже взяли під варту. За смерть 9 людей може опинитися за ґратами на 10 років. У Житомирі за загиблими оголосили триденну жалобу. Галина Якушко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Житомирська область. А в Чернігові на смерть розбилися 4 підлітків. Один із них взяв у дідуся автомобіль і сів за кермом. Спускаючись мокрою дорогою, хлопець не впорався з автівкою і в'їхав у дерево. Машину розірвало навпіл. Водій і троє пасажирів загинули на місці. Вижила лише одна дівчина. Вона зараз у лікарні. Винуватець аварії планував невдовзі отримати водійське посвідчення. І ще одна смертельна троща сталася на Київщині. На трасі Київ-Харків ваговоз врізався у припаркований на узбіччі автобус. Від удару той наїхав на 3 чоловіків, які стояли попереду. 2 загинули на місці, 3 помер дорогою до лікарні. Внести питання безпеки пасажирських перевезень до пріоритетів роботи уряду. Таке доручення президент Володимир Зеленський дав Кабміну. А розслідування нещодавніх смертельних ДТП на Одещині і Житомирщині зобов'язав узяти під контроль. Нагадаю, на вихідних 9 людей загинули внаслідок зіткнення автоцистерни з автобусом на Житомирщині. І ще 9 стали жертвами зіткнення ваговоза з приміською маршруткою на Одещині. Президент Зеленський розпочав свій перший робочий візит до США. У Нью-Йорку він візьме участь у 74-й сесії Генеральної асамблеї ООН. Виступить із промовою під час загальних дебатів сесії. А на полях Генасамблеї глава держави матиме годинну розмову з очільником США Дональдом Трампом і зустрінеться з іншими світовими лідерами. Дональд Трамп уже заявив, відставки через розмову із Володимиром Зеленським не боїться. Американський президент знову заперечив, що вимагав українського президента відкрити провадження проти сина політичного опонента Джо Байдена. Утім, на запитання журналістів, що з цього приводу скаже Зеленському, відповів, закликатиме до розслідування корупційних справ. Ми прагнемо щирості і чесності у відносинах з іншими державами. Думаю, з новим президентом Україна стане чеснішою. Якщо ми підтримуємо Україну, то очікуємо від неї передусім цього. Тому наразі вкрай важливо говорити про корупцію. Навіщо виділяти гроші державі, у якій процвітає хабарництво? Ну і поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.